Коли творчість сильніша за ворожу зброю. Наш наступний матеріал про дитячу академію музичних мистецтв, яка 10 років працювала у Харкові. Але з початком повномасштабної війни засновникам довелося перевести увесь інвентар до Києва. І тепер тут займаються, зокрема, і діти-переселенці з Харкова. Маленька Катя тільки навчається співати. Каже, спочатку було складно, але що далі займається вокалом, то більше подобається. Разом із батьками дівчинка переїхала до Києва з Харкова рік тому, коли місто намагалися захопити російські військові. В перші дні ми дуже, не очікували цієї війни. І потім ми вже, привикли к цьому, і почалися обстріли дуже сильні. Академія музичних мистецтв, де нині займається Катя, теж свого роду переселенка. Протягом 10 років заклад діяв у Харкові. Втім, через постійні обстріли засновники вирішили перевести школу до столиці. Було дуже багато учнів, але, на жаль, з початку повномасштабного вторгнення нам прийшлося зупинити діяльність, і це було дуже небезпечно. І десь упродовж місяця ми вирішили евакуювати обладнання студії. Поки шукали місце для школи, певний час проводили заняття онлайн, аби маленькі вихованці не втрачали навички. Це мої учні були і є. Та рік ми з ними займалися на онлайні. Коли з дітьми займалися, я побачила, які вони сильні. Студія звукозапису, кімнати для репетицій, класи для вокалу. Невеличке приміщення у центрі Києва розташовано у підвалі, аби навіть під час повітряних тривог діти були у безпеці. Академія музичних мистецтв, що переїхала з Харкова, тепер має такий вигляд. Ми планували робити філії, але війна, от бачите, як буває, вона просто підштовхнула нас до такого кроку і зробити це тут. Тобто є шанс, що у нас буде 2 філіали. Так що віримо в майбутнє, віримо в перемогу. А це перші здобутки працівників і вихованців академії на новому місці. Нещодавно вони презентували запис своєї версії відомої пісні. Якщо б ми могли, ми б наняли команду, у нас би були оператори, освітлювачі і таке інше. Але ми просто дві божевільних людини, які сказали, давайте робити. Люблять свою справу. Да. Підготовка тривала 3 місяці, каже звукорежисер. Сергій узяв на себе і аранжування, і зйомки відео. Ми готувалися до зйомок, то я давав їм 3 основні ключові слова, які вони повинні розуміти, виконуючи цю пісню, знімаючись в цьому проєкті. Це була сила, гордість та любов. Тому що ми сильні, ми здатні вистояти. Один за одного без слів. Кліп викладачі представили батькам своїх вихованців на звітному концерті. Засновниці переконані, виконана дитячими голосами відома пісня звучить із якоюсь особливою вірою у майбутнє, де вже немає війни. Юлія Жуховська, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Далі передаю слово Олександру Васильченку. Він продовжує єдиний марафон.